ефірі інформаційна програма «У фокусі». Вітаю вас! У студії Галина Федорченко. Ми працюємо в прямому ефірі і готові підбити перші підсумки п'ятниці 16 листопада. Павлоградці замерзають. Містяни обурені. В їхніх домівках, школах, дитсадках та лікарнях й досі не вімкнули опалення. Мешканці Павлограду вийшли на мирну акцію протесту під стіни міськради. Вони звинувачують міського голову Анатолія Вершину в тому, що не підготував місто до опалювального сезону і влітку не домовився з Нафтогазом. Борг за тепло у Павлограда усього 50 мільйонів гривень. Для порівняння, у Дніпра 1 мільярд, а в Києва 5 мільярдів гривень. Проте у цих містах опалення є. Але є куча народу, які не платять, катаються на нових машинах, заробляють гроші, депутати в тому числі. Це перша причина. Друга причина – це міська влада, яка, в принципі, мала зробити певні кроки для того, щоб підготуватись до опалювального сезону. Третя причина – це безпосередньо Нафтогаз і та грабіжницька політика, яка є по відношенню до Павлограду, до інших міст. Мітинг завершився тим, що протестуючі проголосували за резолюцію про бездіяльність мера Анатолія Вершини. Він, до речі, до людей не вийшов. Підлеглі заявили, що міський голова знаходиться у відрядженні в Вінниці. Резолюцію протестувальники відправлять президенту Петру Порошенку, прем'єр-міністру Володимиру Гройсману та голові Верховної Ради Андрію Парубію. Фонди школи та класу як привід для булінгу. У Дніпровській школі номер 20 точиться справжня війна між батьківським комітетом 2 А класу та матір'ю, яка відмовляється здавати гроші на подарунки педагогам, ремонт класу та школи. Обидві сторони заявляють про булінг. Дійшло навіть до розгляду конфлікту правоохоронцями. Батьківські збори у 2 А школи номер 20 проходили дуже бурхливо, а питання грошей постало руба. От мама її вимагала деньги. Вимагала? Да, от тоді був крик здесь. Должны? Родители должны. А чому должны? А я не хочу. Не хочеш, но смайлики ти своєму ребенку хочеш, дневник. Твой ребенок всім пользується. Всім туалетною бумагою, рушниками, милом. Мама Данила каже, що готова здавати гроші тільки на подарунки дітям. Але цю суму батьківський комітет відмовляється відокремлювати від платежів на інші потреби. І за словами жінки, не залишають їй вибора. Або повна сума, або її дитина залишиться геть без подарунків. Я була не проти, тільки те, що стосується дітей. Все остальне – ремонти, фонди, які зникають в якійсь дірі – мені це не цікаво. Решта батьків аргументи жінки вважають несерйозними і закидають їй звільнення класного керівника. Она провоцирует просто на конфликты под видом того, что она добивается справедливости. Да, она довела дважды учителя до сердечного приступа, педагог лежал в больнице. В итоге она ушла посреди учебного года, учитель вынужден был покинуть детей. Директорка школы слова батьків щодо звільнення вчительки не підтверджує. Мені вчителька не пояснила, що вона пішла із-за конфлікту з батьками або з мамою, або з дитиною в класі. Вона пішла з роботи, тому що у неї склались так сімейні обставини. Директорка переконує, жодного конфлікту у школі немає. Натомість Олена Тельнова вважає, що те, що відбувається у класі по відношенню до неї та її дитини – справжній булінг на ґрунті фінансових питань. І хочеться довести, записуючи на диктофон все, що з її сином відбувається у школі. Понаписывали на меня какое-то коллективное звернення. Ну, вроде бы я хожу, терроризирую весь класс. Это все просто, ну, обычная травля. Конфлікт досяг такого напруження, що залучили навіть правоохоронців з ювенальної превенції Соборного району. Туди батьки учнів 2 А написали колективну заяву. Щоправда, там булінгу не побачили. Ми вбачали в цьому ознаки дрібного хуліганства, однак у зв'язку з тим, що конфлікт було улагоджено, і ми не проводимо подальше розбирання по цій справі. На відміну від адвокатки Олени Тельнової, яка бачить всі підстави для реєстрації кримінального провадження. В даному випадку я бачу факт дискримінаційного ставлення до дитини і до матері, до дитини як до здобувача освіти і до матері як учасника освітнього процесу у зв'язку з її принципійною громадянською позицією, що стосовно здавання коштів.
Поки батьки сваряться, страждають діти. Олена каже, що її Данило тримається тільки завдяки допомозі шкільного психолога і курсу лікування з заспокійливими препаратами. Решті дітей теж не дуже комфортно навчатися у напруженій атмосфері. Натомість способу розрядити її поки що не знайшли ні батьки, ні поліція, ні шкільне керівництво. Любов Бурлакова, Сергій Файзулін у фокусі. Представники Національної ради з питань телебачення та радіомовлення завітали до Дніпра, аби поспілкуватися з телевізійниками всіх міст області. Напередодні професійного свята нашим колегам вручили грамоти, після чого перейшли до обговорення нагальних питань. Серед них – проблеми переходу на цифрове мовлення, відносини кабельних телеканалів, можливе підвищення тарифів зі сторони великих медіагруп, дотримання квот, а також створення радіогромад та локального мультиплексу, об'єднання каналів в єдиний цифровий пакет. Для Дніпра, для Одеси, для великих потужних міст, де є багато кабельних операторів, це необхідність створювати локальні мультиплекси. Ми такий локальний мультиплекс вже створили в Одесі, зараз проробляємо ще в інших містах, крупних, великих обласних центрах. Тому будемо розмовляти, чи цікаво вам, чи ні, і хто хоче в цьому брати участь. Екологічне лихо чи благоустрій майбутньої екозони? Мешканці жителів масиву Сокіл скаржаться. Балку, що колись була природною рекреаційною зоною, перетворили на звалище побутових відходів. Натомість представники підрядника, що працюють на території гаю, аргументують – вони проводять санацію стихійного звалища й укріплення схилів. А в майбутньому територію упорядковуватиме лісове господарство. З 2015 року началась вот эта деятельность человеческого мозга. Здесь была прекрасная зеленая зона, здесь отдыхали целыми семьями, приезжали с Тополя, Сокола. Началась засыпка. Свозить сюда строительный мусор. Ну, вероятно, свозят здесь не только строительный мусор, потому что здесь такие запахи, особенно в летнее время, когда выгружают. Внизу балки течет ручей, течет озеро. Не факт, что эти все отходы, которые сюда сбрасывают, будут стекать в Днепр. Неизвестно, как эти ручьи, которые внизу балки, как они себя повезут. Не факт, что они развернутся и потекут в другую сторону, и будет ситуация наподобие той, которая была на Тополе. У зв'язку з погіршенням погодних умов на дорогах Дніпропетровщини з'явились пункти обігріву для учасників дорожнього руху та місця відстою автотранспорту на період ліквідації заторів на дорогах. Перелік адрес можна побачити на сайті Служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Безкоштовний хліб на Лівобережному 3 роздає продавець овочів та фруктів. Чоловік зайнявся цим після того, як побачив новини про таких самих благодійників у місті. Підтримали ініціативу його постійні покупці, згодом до акції почали долучатися перехожі. Купує хліб для пенсіонерів та малозабезпечених й молодь, адже продавець поширює інформацію про роздачу на Фейсбуці. Більше про акцію – вустами пенсіонерів та самого благодійника. Работая напротив хлебного киоска, видишь, как подходят пенсионеры, просят от половинки половинку. Ну, жизнь сейчас такая, что если мы им не поможем, то кто потом подумает про нас? Сколько? Неделю мы делаем это все. Поэтому ну, я особо не контролирую, я больше работаю. Там, ну, так смотрю краем глаза, чтобы кто попало не брал. В основном, чтобы брали пенсионеры, бабушки, там, потому что есть разные люди. Очень многие стесняются с пенсионеров брать. Ну, видно, что некоторым бабушкам сами даем, потому что видим, что она даже прочитать толком не может, что там написано. Мы бедные пенсионеры. Все, что тут можно сказать? Положительно. Даю здоровья тем людям, которые это делают. Моя пенсія очень, я інвалід второї групи, не робочий. Під'їхала взяти, думаю, з добі що-небудь взяти до чаю, а воно не виходить. От і воно все. Хто знає вже об этом, приходять, самі беруть хліб, і от напротив хлібний кіоск беруть і оставляють. Там і булочки, і пряники, хто що може, той ложить. Сам би я не потягнув. Я тут просто стою, я це все бачу. Вот. А подключаються люди, і без допомоги жителей масива нічого не вийшло. У нас по сравнению с другими лотками, там уже по несколько раз подорожал. А у нас директор понимает это, и он, ну, не очень сильно, он поднимает цены. Вот 6,50 цена более такая, вот кому уже там
ну, денег нет. Смотреть на это все, ну, очень печально, что если у бабушки нет на хлеб, то это, ну, просто дальше некуда уже. Вот одна вчера подошла, говорит, я работаю, и пенсия у меня, но мне не хватает. Ну, а Женя говорит, что берите, раз у вас нету на хлеб денег, берите, значит. Побольше бы такой акции, было бы хорошо. Плакать хочется. «100 фільмів за 100 хвилин». Дніпровські поціновувачі незвичайного кіно відвідали фестиваль синдрому «Росіяної уваги». Саме так його назвали організатори. Яким чином за такий короткий час можна побачити стільки кінострічок – дивіться далі. 100 режисерів, 100 зав'язок, 100 різних історій та не менше 100 героїв. Журі відомого українського фестивалю об'єднало все це в одну унікальну картину. Это 100 лучших фильмов, которые нам представлены Киевским международным фильмом, фестивалем короткометражных фильмов. Мы с ними работаем уже, наверное, 4-й или 5-й год. Куратор показу у Дніпрі пояснює, до чого тут синдром росіяної уваги. Потому что человек, который немножко рассеянный, он не сможет уследить за каждым сюжетом. Там выбраны лучшие фильмы, соответственно, даже рассеянному человеку нельзя будет не быть внимательным. Юлія прийшла на показ разом із хлопцем. Я вже не перший рік хожу на цей фестиваль, і я знаю, що тут дуже все динамічно і цікаво. А ще плюс тут показують фільми мого знайомого. Ольга нічого не чула про фестиваль раніше, але сподівається, що цей формат саме для неї. Вот это интересно, когда у тебя там за час, там, полтора часа проходит несколько историй, и ты все потом проживаешь. Загалом у залі здебільшого зібрались любителі різних жанрів, але усі вони – поціновувачі гарного кіно. Я дуже люблю кіно, мені дуже подобаються короткометражні фільми. Я вважаю, що за столь короткое час можна вложити якусь ідею фільму. Організатори кажуть, фестиваль розрахований на 2 дні, але якщо запити на перегляд не закінчаться, покази продовжать. Дмитро Харлов, Олександр Клімов у фокусі. Футзал Дніпро стартують в новому сезоні юніорської екстраліги. У цьому чемпіонаті беруть участь 6 команд. Склад учасників юнацької екстраліги Ю-16 цього ігрового сезону виглядає наступним чином. Ураган, Івано-Франківськ. Іллічівець, Одеська область, збірна Харківської області, футзал Дніпро, Дніпро, Ківс Енергія, Львів та юнацька харківська спортивна школа номер 4, Рівне. Чемпіонат складається з 2 етапів. У першому команди гратимуть у регулярному чемпіонаті зі спарними матчами за системою «дома на виїзді». А вже у другому етапі 4 найкращі команди зіграють у серії плей-офф до 3 перемог, після чого визначаться фіналісти та учасники бронзової серії. В цьому році ми зіграли з Львовом, ми їм програли вдома 2 рази, то за счетом 3-1 і 2-1. Дуже цікава була гра, от, ну, немножко нам не повезло. Ну, а далі граємо в Одесі, потім приймаємо Івано-Франківську команду. Ну, далі по календарю. І про погоду на п'ятницю 16 листопада. По Дніпру та області хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по місту вночі 2-4 морозу, в день 1-3 тепла. По області вночі мінус 1-6, в день від 1 морозу до 4 з позначкою плюс. На цьому випуск завершено. А якщо ви стали свідком подій, телефонуйте за редакційними номерами, які на екрані. Ми чекаємо на ваші дзвінки. У студії була Галина Федорченко. На все добре!